Про найважливішу цінність, яка може бути у житті людини, говорили у Ставищенській районній бібліотеці. Тематичне юнацьке засідання, присвячене здоров'ю, розпочала бібліотекар Ольга Дешлюк. У своєму виступі ведуча цитувала слова, котрі належать філософу Сократу. Давній вислів мудреця актуальний в усі віки. І перша сходинка до щастя – це здоров'я. Ці слова належать великому, мудрому, давньогрецькому філософу Сократу. Він їх сказав ще в 5 столітті до нашої ери. І дійсно ці слова, джерело їх дуже давнє, але що воно популярне в усі віки, в усі роки. Тому що, коли народжується людина, вона будує своє життя, вона працює над своїм життям духовним і обов'язково фізичним. Тому що, якщо людина фізично здорова, значить ця людина дійсно є щасливою. Тому що вона приносить користь насамперед своєму життю, будує його. І, звичайно, для блага країни вона теж потім приносить велику користь. Наше сьогоднішнє життя залежить, на нього впливають такі 4 фактори. Насамперед, це спадковість, по-друге, це навколишнє наше середовище, і по-третє, і четверте, звичайно, це медицина, і, звичайно, це спорт. Про це сьогодні і піде наша мова. Тема здоров'я, здавалося б, буденна, та зазвичай ми згадуємо про цю складову життя, коли з'являється пекуча потреба про нього турбуватися. Особлива зустріч, що мала на меті вплинути на пріоритети сучасної учнівської молоді, була б неповною без тих людей, які вкладають у розвиток спортивного руху на Ставищенщині професійні знання, навики, силу і любов. Тож Ольга Іванівна взяла на озброєння один із виховних засобів, який був і залишається актуальним. Це метод прикладу чужого успіху, реалізованої долі, беззаперечних перемог. Насамперед ділився історією розвитку спорту на Ставищенщині, наводив приклади успішних особистостей, які пропагують здоровий спосіб життя, голова Ставищенської районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Сергій Дзесюк. Той спорт – це що? Це здоровий організм, це енергія, це бадьорість. На території району, ви знаєте, працює прекрасний футбольний клуб «Любовна». Сьогодні в цьому футбольному клубі також займається більше 180 діток. Сьогодні вони є учнями НВК номер 1, НВК номер 2. Вони проживають, вони сьогодні харчуються, вони сьогодні виступають. В середу вже стартує друге коло чемпіонату області, чемпіонату України. Я думаю, що ми цим прикладом, те, що робиться в нас в районі, ми покажемо і будемо доказувати те, що займайтеся спортом. Є така дуже хороша приказка. Не бігаєш, як не болієш, побіжиш, як захворієш. То займайтесь лучше зразу, бережіть себе. Здоровий спосіб, що нікому не завадить у своєму житті. А я вас просто закликаю, відвідуйте секції. І таке є хороше слово – бережіть себе. І займайтесь спортом. Продовжив тему спорту тренер місцевого спортивного клубу «Бункер» Володимир Коляда, який у розповіді пов'язував спорт зі здоров'ям. Також з тренером активно спілкувалися присутні. Він задовольняв жагу до пізнання вичерпними відповідями. Кожного з тренувань – це навантаження. Ви навантажуєте себе, неважливо в якій сфері, бути гребля чи біг, підтягування, чи ви навантажуєте себе і рівень вашої втоми підвищується або рівень вашої працездатності падає. До певного моменту ви стомлюєтеся. У вашого організму є засіб такий адаптація. На цьому і будується процес тренування будь-якого виду спорту. Ви відновлюєтесь. І от до якогось моменту ви відходите до того початкового рівня, на якому ви починали тренування. Далі ваш організм працює в режимі суперкомпенсації. Він робить невеличкий такий скачок. І вже на наступне тренування ви приходите чуть-чуть сильнішим. Зрозуміли суть? Так само в шахах ви граєте до того, що аж голова болить. Ви відпочиваєте, все нормально, і на наступний раз ви вже починаєте швидше
думати, чи перестрілює, вже точніше стріляєте, ваші очі більш концентровані становляться. В боксі ви стаєте більш швидшим, вже ви більш грамотно відреагуєте на атаки свого суперника. В боротьбі ви стаєте просто сильнішим, ви можете більше підняти вагу. Важкий атлет. Тренер з боксу дитячо-юнацької спортивної школи Ставищенської районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Іван Самар також намагався переконати молодь, що саме в цьому віці варто робити вибір і, бодай, дбати про свій фізичний розвиток. Ми живемо, і якщо ми чимось не зайняті, а в нас багато адреналіну, да, в нас багато емоцій, і ми десь хочемо примінити цю силу там, де не потрібно. Ми хочемо більше, можливо, випити, поставити рекорд, когось набити десь на вулиці і здобути таку дурну славу, якщо ми не займаємося спортом. Але якщо відкриті двері в секцію, є тренер, є не один тренер, і можна піти в ту чи іншу точку, то я рекомендую вам вибрати оцю альтернативу, займатися спортом і здобути собі добру славу, щоб про вас писали в газетах, що ви, вами гордилися батьки. Коли я сам займався, мене батько завжди всім розказав, у мене син область виграв. І я, мені приємно, що батькові приємно. Так само приємно і мамі, і всім остальним. Лучше добра слава. Тому запрошую на секцію боксу, працює понеділок, середа, п'ятниця. Ми працюємо на базі другої школи, а також Розкішнянської школи. Активну позицію щодо спорту відстоювали і спортсмени-боксери Юлія Натикан, Марина Романченко, Маргарита Натикан, Тарас Котельнік, Олександр Репецький. Представники молодого спортивного покоління ділилися спогадами, розповідали кожен про свою стежину, яка привела до спортивного залу, і скільки зусиль необхідно докладати задля перемог. Мені дуже подобається займатися. Мій тренер – це моя опора, це людина, яка завжди мене змушує отримувати ці нагороди і так далі. Займаєш 2 роки, перший раз прийшов, папа затягнув, заплакав, повернувся, пішов додому. Додому вирішив прийти. Папа мене займався ще колись. Да. Займаюся досі. Дякую Сумарі Івану Дмитровичу і Мохрицькому Маналєвичу. Однокласник ходив на бокс. Я з ним пішов на бокс до Дмитровича. Мені подобалось. І я почав ходити. Потім я ходив, їздив на змагання, вигравав, проіграв. Перший раз поїхав, програв. Обідно було. А потім не зібрався, тренувався. Да. Не оминули увагою на заході шкідливі звички і їх вплив на життя людини. Були і афоризми видатних людей про спорт, які линули від молодого покоління з повним розумінням значення кожного слова. Своїми виступами школярі закликали однолітків не піддаватися спокусам. Гімнастика, фізичні вправи, ходьба повинні міцно війти в повсякденний побут кожного, хто хоче зберегти працездатність, здоров'я, повноцінне і радісне життя. Гіппократ. Якщо не бігати, поки здоровий, то доведеться бігати, коли захворієш. Гораздій. Треба необхідно струшувати себе фізично, щоб бути здоровим морально. Я Толстой. Потрібно підтримувати міцність тіла, щоб забезпечити міцність духу. Гімнастика продовжує молодість людини. Джон Лок. 9/10 нашого щастя залежить від здоров'я. Шопенгауер. Полички книжкової виставки також були заповнені корисною інформацією, які містять друковані видання. Під завісу заходу бібліотекар роздала присутнім пам'ятки з порадами, як дотримуватися здорового способу життя. Друковані буклети-пам'ятки були виготовлені методичним відділом Ставищенської центральної районної бібліотеки. Загалом цей захід був покликаний навчити молодь мистецтву бути здоровим.